Дорога церква, скажемо слава нашому Господу. Бог дарував нам можливість, здоров'я, щоб прийти в дім молитви, прославити нашому Господа. Ви знаєте, не всім є така можливість. І тому спочатку я прочитаю записку, яка поступила до нашої церкви, до народу Божого, щоб ми звершили молитву. І тому я, щоб не забутися в кінці, я прочитаю спочатку її. Написано так: просить Люба Квашук, щоб за неї помолилися. Їй в даний момент дуже тяжко, великий цукор, нічого не помагає з ліків. Даже говорить в такій скорботі, щоб її Господь приготував. Знаєте, тому в кінці, коли ми будемо звершати молитву, я би хотів би, щоб за Любу Квашук ми особливо звершили молитву в цей вечір. Читаю Слово Боже, яке записано в Матвія. Читаю один стишок з 25 голови. Говорить таке слово: «І так, бодрствуйте, потому що не знаєте ні дня, ні часа, в котрий прийде Син Чоловічий». І друге місце читаю з останньої голови відкриття, з останньої голови, читаю 12 стишок, говорить таке слово: «Вот іду скоро, і возмездие моє со мною, чтобы воздать каждому по ділам його». І 20 стишок говорить таке слово: «Свидетельствующий это говорит, да, гряду скоро, амінь, да, гряди, Господи Ісусе». Слава нашому Господу! Перше місце я прочитав, це з притчі, коли Христос сказав притчу про 10 дівчат. 10 дівчат, які були готові зустрічати свого жениха. Вони всі, написано, вийшли на зустріч, всі 10 вийшли, і всіх був в них світильник. Звісно, якщо був світильник, то в світильнику було масло. Вони були горящі світильники, і вони вийшли, щоб зустріти свого жениха. Коли вони вийшли, ви знаєте, написано, жених замедлив. Тобто, прийшов деякий час, коли вони мали діждатися його, і не діждалися. Написано, що всі заснули. Заснули всі 10 дівчат, ті, які мали ждати. Ті, які ждали того, якого вийшли ждати, якого чекали. І написано, що всі заснули. Коли заснули, то написано в полночь, в північ, почули крик, що жених іде, вставайте зустрічати. І коли вони, знаєте, всі встали, в одних було масло, а в других не було. Я думав, чому так? Чому 5 були з маслом, а 5 без масла? Їхні світильники якби загасли. Знаєте, я думав, можливо, вони не засинали всі разом. Ви знаєте, є стражі ночі, і написано, що від такого часу перша, друга, третя і четверта сторожа ночі. Вони ж то вийшли всі світильниками, і там було масло. Вони були призвані якби одинаково, і вони були призвані для того, щоб зустріти свого жениха. І це було правильне призвання. Всіх 10 було правильне. Але колись прийшов момент, ви знаєте, і потрошки, по одному вони почали засинати. Я думаю, якби заснули вони, в четверту сторожу ночі, коли вже ось-ось має прийти світло, або якби ось-ось має прийти жених, то вони прокинулись би, і в них ще було масло. А оказується, вони заснули ще набагато раніше, а цей світильник горів. І, звісно, масло істощається, і масло істощилося, і світильник погас. І далі Христос каже: «І так бодрствуйте». Бодрствуйте, тому що не знаєте, в який час, в який день прийде Син Людський. Ви знаєте, я чогось 25 років, 30 років назад, я вспоминаю, у нас більше було проповідів про другий прихід нашого Господа Ісуса Христа.
На даний момент щось так мало. Ми не є такі, які ожидаємо чомусь стали. Чомусь, можливо, хорошо жити стало. Це добре. Але ми чомусь мало говоримо про те, що Христос наш прийде. Ви знаєте, Слово Боже говорить, якби, каже, той хазяїн, якби той хазяїн дому знав, коли прийде злодій, він би не дав. Він би стеріг би дім свій, він би стеріг би сім'ю свою, він би стеріг би все майно своє, тому що він знав би, ось цієї ночі, ось цього часу прийде злодій. І він би був би на сторожі свого серця. Ви знаєте, хто є такий бодрствуючий чоловік? Хто він є такий? Ви знаєте, сьогодні є багато вчителів, можливо, багато пасторів, багато, ви знаєте, нам преподають таке, ну, інформації дуже багато ми маємо. Ви знаєте, чоловік, який бодрствує, він не приймає все так зразу. Він розсуждає, чи так написано, чи не написано, чи це правильно, чи неправильно, чи мені йти за цим, чи не йти за цим, чи це послужить для мого спасіння, або для спасіння моєї душі і сім'ї. Чоловік, який в сплячому положенні, або чоловік, який не бодрствує, ви знаєте, йому кажуть одне, він йде туди, завтра кажуть друге, йде туди. І якби не є основання, немає такого. Ви знаєте, в свій час, сьогодні читали 40-ї глави Ісаїї в день. В свій час Ісаїя, він сильно просив слова в Бога і просив, каже, що мені говорити, що мені возвіщати для народу. І ви знаєте, він чув голос, який говорив йому, каже, говори, ти говори, Ісаїя, що всяка плоть – це як трава. А всяка людська слава або людська красота – це як цвіт на траві. Воно все так швидко проминає. Так швидко проминає. Ви знаєте, ми люди буваємо такі, знаєте, ну, горді такі буваємо в своїх мислях, в своїх поступках. Людина така, ви знаєте, буває висока, часом буває. Я навіть спомнив, я проїжджав часто на Кік-Гарбор, і там був один фермер. Я до нього заїжджав, там купляв помідори, там купляв розсаду завжди в нього. І один раз питаю його, слухайте, він добрий такий чоловік. Кажу, а ви віруючий чоловік? Ви ходите в церкву? А він мені каже, ні, каже, я не віруючий. Я не віру в нічого, каже, я є Бог. А я злякався, думаю, Господі, такий чоловік вже старший, каже, я є Бог. Я думаю, я ще такого не чув, і ще інше почав говорити. І ви знаєте, через пару років я знову туди проїжджав. І думаю, заїду ще раз туди, на ті теплиці. І заїхав, бачу, так запущено, все, один з роботників там робить щось. І кажу, а де той Джон, чоловік цей, хазяїн? А він каже, його вже нема. Його вже нема, каже, він вже помер, passed away, як вони кажуть. І я думаю, як бистро проходить це життя. Як бистро проходить це життя, каже Ісаїя, каже, возвіщай, каже, возвіщай, що всяка плоть, як трава, всяка плоть, як трава, даже красота, як красота Авесалома була, яка ні в чому недостатку не мав, так бистро пройшла красота ця. Ви знаєте, але далі каже Ісаїя слово, але каже, Господь твій гряде, і воздаяння його з ним, Ава Отче. Оце є цінно, воздаяння його є з ним. Оце є, це є те, до чого ми стремимося. Ви знаєте, воздаяння, за що буде воздаяння? За добре діло буде воздаяння. Буде. За кружку води холодною буде воздаяння. Буде воздаяння, тому що в Бога пишеться пам'ятна книга. За віру чисту і святу, яку ми зберегли, буде в нього воздаяння, тому що він праведний Бог, Ава Отче. Я прочитав, що він каже, «Се гряду і воздаяння моє со мною». «Се гряду». Ви знаєте, більше, набагато ближче стало до нас пришествие нашого Господа, чим в день, коли ми увірували. Чим в день, коли ми увірували, ви знаєте, я спомнив, ми посадили одного брата в лікарні, і він, ну, в такому положенні був вже, я би сказав, в готовому положенні. І сестра його каже, ми вийшли на коридор, а сестра його каже, о, як би я хотіла, щоб в цьому положенні його Бог забрав. Наскільки в його добре, каже, зараз серце, наскільки, він каже, близько з Господом. Бувають моменти, коли ми так близько з Господом. Бувають моменти, коли ми, знаєте,
настільки близько кається, що гряди, Господь вже, візьми мене від цих скорбот. Але ви знаєте, начастую буває таке, як ми співаємо з пісні, я б не хотіло, мой Господь, щоб ти прийшов уже тепер. І там перечисляє одне, друге, третє, і вроді би тільки важні причини перечисляються. Що я б ще не хотів би, Боже, можливо, я ще не готовий, можливо, ще мені чуть-чуть треба часу, щоб я підготовився. О, як важливо бути тим, який ожидає завсіди. Написано, встали, почули той крик, встали і поправили свої світильники. І коли вийшов той, якого ждали, написано, війшли з ним на пір, Ава Отче, благословенно ім'я Господнє, війшли з ним на пир, а потім прийшли ті п'ять і почали стукати. І я думаю, така відповідь була нехороша їм. Така відповідь була, я ніколи не знав вас. А я думаю, а чому ти, Христос, так сказав? Ну чому так Христос сказав? І ви знаєте, в мене така думка пройшла. Я не знаю, чи вона правильна, але я думаю, коли Христос був на цій землі, Він шукав слави для свого Бога. Він не шукав слави для себе. Він не шукав свого. Він казав, я прийшов, щоб виконати волю Божу. І тому-то на цій землі ми повинні шукати слави не для себе, не людської слави, ні. Не для свого якогось удовольствия, ні. А слави шукати для нашого Бога. Слави шукати для того, який призвав нас в своє царство. Нехай буде йому слава за все. Ви знаєте, воздаяння буде. Воздаяння буде. Я прочитав це слово Христа, каже, «Се гряду скоро, і воздаяння моє со мною за кожну добру справу, за кожний долар, можливо, який пожертвований на добру справу, буде воздаяння, тому що він є вірний в своєму слові». І сьогодні в цьому собранні я би хотів би, дорогі мої, звершити цю молитву і особливо помолитися за Любу Квашук, яка написала цю просьбу. Нехай буде ваше відкрите серце, нехай ми будемо бодрствуючими, пильнуючими перед лицем Його, щоб прийде час, ви знаєте, можливо, на протязі цього часу, можливо, не для всіх разом, але для скількох багатьох людей, навіть молодих людей, вже прийшов той час, ви знаєте, нехай буде ім'я благословенне, будемо бодрствуючими, будемо пильнуючими перед Його лицем, а Він доведе, Він не оставить, ліж би ми зберегли віру, чисту віру святу, яку Христос сказав навіть, каже, коли я прийду, чи знайду я віру на землі. Нехай би ця віра супроводжувала нас до кінця нашого днів, і ми були ожидаючими нашого Господа. Йому хвала за все. Амінь.